Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на залізничному переїзді у селі Верхній Петрівці Сторженецького району, де локомотив зіткнувся з мікроавтобусом Мерседес Віто». Внаслідок зіткнення 20-річний водій та 30-річна пасажирка з численними травмами доправлені до лікарні. Слідчі розпочали кримінальні провадження, передбачені частиною першої статті 286 кримінального кодексу України. Поліція Чернівецької області закликає водіїв та всіх учасників транспорту Рожнього руху неохильно дотримуватись правил руху, не наражати на небезпеку себе та оточуючих.